Вітаємо! З вами канал МІК, і ми розказуємо простими словами про міграцію, кордони і свободу пересування. А сьогодні ми поговоримо про те, що 28 серпня Україна на місяць закрила в'їзд для іноземців. Виглядає так, що це рішення не було обґрунтоване жодними доказами чи аргументами. Окрім доволі беззмістовної, на нашу думку, фрази з метою недопущення поширення другої хвилі COVID-19. Бо яким чином, цікаво, ця заборона має запобігти поширенню? Ось у липні 2020 року було зафіксовано 200 тисяч в'їздів іноземців в Україну. І тому посте питання, а скільки із них були носіями коронавірусу? Скільки людей в середньому зазнають ризику зараження від одного такого носія? І чи зрештою є залежність між імовірністю зараження та країною походження іноземця? Або імовірністю зараження та видом транспорту? Чи є на сьогодні епідемічні ризики від візитів іноземців співмірними зі статистикою заражень між громадянами України? Знаєте, відповідей на ці питання немає. А якщо вони і є, то представники уряду не завдали собі клопоту пояснити ними свої дії. Тому постає закономірне питання, чому досі в нас немає ні фактів, ні досліджень, на які б спирались урядовці? Чому, зрештою, питання життя і здоров'я громадян України вирішується, по суті, навпомацки? І попри риторику уряду, сотні фактів свідчать, що реальною метою заборони, на нашу думку, була спроба зупинити паломництво хасидів. Однак вжиті заходи виглядають явно надмірними. Ця заборона точно справить негативний ефект на українську економіку, завдавши додаткових збитків і створивши нові перешкоди для функціонування бізнесів, починаючи від авіаперевізників і готелів до компаній з іноземними співробітниками. Тому ми закликаємо уряд відмовитися від заборони на в'їзд іноземців з країн, де кількість захворювань на 100 тисяч населення менша за аналогічний рівень в Україні. І нас у цьому підтримують представники авіаційної та туристичної галузі України.